Тепер Україна святкуватиме Різдво двічі. 25 грудня в державі офіційно визнали вихідним днем. Законопроект підтримали понад 200 народних обранців. Та чи до вподоби таке рішення прикарпатцям, знає і розповість Ольга Нестерук. Католицьке Різдво вважається одним із найважливіших християнських свят. Крім того, воно є офіційним державним вихідним у понад 100 країнах світу. Тепер до їх числа офіційно приєдналася і Україна. Є величезні громади в українському суспільстві, які також відзначають день 25 грудня Різдво Христове. І враховуючи те, що українське суспільство – це поліетнічне суспільство, і тільки позитив буде в даному напрямку, я вважаю, що це позитивне рішення. За словами істориків, Різдво слід святкувати саме 25 грудня. Кажуть, це б згуртувало християн у всьому світі. Ми знаємо, що не тільки Римо-католицька церква святкує Різдво 25 грудня, але також і ціла низка автокефальних православних церков в сучасному світі, в Європі, святкують саме 25 грудня. Більшість прикарпатців рішення Верховної Ради України підтримують. Однак є й такі, кому ця ідея не до вподоби. У нас не можуть бути два Різдва. Я думаю, що нам треба святкувати 6 січня. Я рахую, що правильно би було, тому що весь світ, тільки ми одні не святкуємо. Я рахую, що це правильно, тому що як-не-як ми всі християни і наші сусідні держави святкують вже 25 числа, а ми в той час працюємо. Ну, хоча б люди трошки будуть мати на увазі, що це також є в Європі християнський день, християнське свято. І я рахую, тобто, що це правильно. Я думаю, правильно. Якщо ми йдемо в Європу, то й святкувати маємо разом з ним. Закон набере чинності після того, як його підпише президент України. Поки ж кінцевий текст документа не оприлюднили.